сильного суперника і показати себе на українському рингу. Жіночою окрасою вечора стала восьмиразова чемпіонка світу Олена Овчинникова. Рейтинговий поєдинок проти Наталії Леськів завершився технічним нокаутом вже у першому раунді. Суперник для неї є злосіт, тому що вона, по-перше, трошки важча і вона ліпша, а мені з ліпшами дуже рідко виходить працювати. От, і в неї досить сильний удар в групу поставлений. І була, звичайно, не встигла десь вирватися.